інше, ми повертаємось все ж таки до теорії Безу. Можливо, в школі ви її вже вчили, але коли ви її вчили, то ви розглядали поліноми над полем дійсних чисел. Ми розглядаємо дещо, більш загальному вигляді. Обов'язково існує корінь. Давайте це
запишемо таке зауваження, воно начебто тривіальне, але чомусь дуже часто ці твердження викликають якусь плутанину. Зауваження. Перше. Всі поліноми першого степеню. Це поліноми другого і третього степеню.
і запишемо зараз критерій незвідності. Це у нас буде теорема, яка друга чи третя? Третя, мабуть, друга була тут. Теорема третя. Критерій незвідності полінопів другого та третього степеню. Нехай f від x, полінов над полем f, його степінь вирівнює 2 або 3. Нехай f від x, полінов над полем f, степінь 2 або 3. Тоді f незмінний, тоді, тільки тоді, коли f не має корінь у полі F. F незвідний тоді, тоді, коли він не має корінь у полі F. Дивіться. Справа, як, зліва направо, оцей наслідок зліва направо ми вже обговорили, так? І для того, щоб виконувалось слідування зліва направо, нам зовсім оця умова не потрібна. Оця умова не потрібна. Тобто оце виконується навіть без умови на степінь f. Як воно виконується? Якщо f не від супротивного, да? Якщо f не звідний, припустимо, що він має корінь, тоді він має дільник першого степеню, тоді він не може бути незвідним. Нехай f незвідний, якщо f від b дорівнює нулю, то за теоремою внизу f ділиться на x мінус b і отримали суперечність з тим, що він незвідний. Доведення зворотнього. Нехай f дорівнює 2 або 3 і f не має корінь. Треба довести, що f є незвідним. Від супротивного. Від супротивного. Якщо f звідний, що це означає? У нього існує нетривіальний дільник. А які можуть бути дільники у полінову степені 2 або степені 3? Обов'язково буде дільник першого степеню. Якщо полінов другого розкладається на нетривіальні множники, то це буде першого помножити на першого. Якщо полінов третього розкладається, як він може розкластися? У степені 1,1,1 або 2,1 або 1,2. Тобто існує дільник першого степеню. А якщо існує дільник першого степеню, то тоді і існує корінь, який є коренем цього ж самого дільника першого степеню. Скільки? Так. Є питання до критерію?